Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вийшли готувати ребра в казані на кострі, ребра по-грузински. І зараз вам покажемо, як ми це робимо. Наші заправлені ребра ми виложимо у розігрітий казан і зараз будемо їх смажити до золотого кольору. Обжарюємо наше м'ясо до золотого кольору. Ми його попередньо замаринували у гранатовому соці. Ми взяли гранат, полупили нього, видавили із зерен сок, дали хмелі цунелі, сіль і приправу аджика. Так, зараз обжаримо ми наші ребра в казані на кості до золотого кольору і вам покажемо, що ми будемо далі робити. Обжаривши м'ясо до золотого кольору, ми висипаємо цибулю. Цибулі не жаліємо, тому що нам потрібен стік цибулі. І ось так скриваємо м'ясо. І ставимо його на вогні, щоб наша цибуля дала сік і наше м'ясо втомилося в соку цибулі. Вогонь у нас трішки великий, але все буде смачно. Ми протушили наше м'ясо півгодини в цибулиному соку. Воно набрало ось такий колір, темний. Темний у нас ще колір, тому що сьогодні у нас м'ясо на гранатовому соку. Свіжо видаваного із гранату. Тому ось такий темноватий колір зараз. Трішки пара на зійде, буде гарніше видно, що у нас на болоті. То і колір. І зараз вижарюємо сік цибулиною. І доводимо до готовності наше м'ясо. Наші ребра готові. І ми їх виймаємо на нашу підготовлену посуду. Так, стараємося сок багато не брати. Нам сок не потрібен. Ну що, ми будемо їсти м'ясо. Всі з можливих рецептів. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, поширюйте. А ми будемо до вас старатися зняти якийсь новий рецепт. Тому що рецептів дуже багато. І дуже багато смачних рецептів, які дуже гарно будуть приготувати. Будемо до вас старатися. Усім смачних рецептів, хороших порад. У нас наші ребра грузинські готові. Ось так ми їх виложили на нашу посуду. І для завершення, так, у нас ребра по-грузински, наші ребра посипаємо свіжими ягодами гранати. Кисленький. Ще привкус. Всім смачного. Дякуємо вам за підписку.